У брюссельському костелі Святої Катерини почали варити власне пиво. Алкогольний напій створюють спільно з місцевою броварнею за рецептами ченців 19 століття. Виходить фруктовий ель. Служителі кажуть, за допомогою пивного проекту хочуть зібрати гроші та підтримати костел, куди останнім часом мало хто приходить. А також зміцнити зв'язки між храмом та місцевою громадою.